Друзі, в мене залишилися пелюстки. Я вчора робила голубці з м'ясом. А сьогодні, я думаю, зроблю голубчики без м'яса для своєї онучки. Дуже-дуже швидко. Дивіться, пелюстучки в нас вже готові. Вчора ми робили голубці. Рис вариться до півготовності, навіть більше. І зробила я зажарочку. Що в цю зажарочку входить? Одна цибулинка, я її обсмажила, зразу через присолила трішки, щоб вона швидше обсмажилась. Добавила одну морквочку, добавила стручкову квасолю, заморожену так її порізала, добавила кріп, добавила петрушку свіжі, добавила перчик, сіль і приправку. Сушені томати, чесник, базилік. Все, обсмажила і чекаю своєї черги. А, і добавила томат, вибачте. Ну ось, рис готовий, ще теплий, добре. Добавила сюди ж зажарочку, що я вам показувала. Все це перемішаю, пелюсточки нас чекають. Друзі, я буду робити голубці не в духовці без м'яса, котрі ми зараз робимо, а ось такі кастрюльці. Такі кастрюльці, і я зроблю таку подушечку туди вниз, щоб голубчики наші не підгоріли. Гагашарка чи перчик, як ви хочете. Ось я таку роблю, якби під стілочку. У мене немає пелюсточок. Ось. Тому я роблю таку під стілочку і буде помила, порізала і ось так склала. І вже наверх будемо складати голубчики. Зрозуміли? Все, робимо голубці. Дивіться, як я роблю. Швидко, я їх не буду, вчора ми там гралися в прямому ефірі. Зараз в мене немає часу з ними гратися. Мені ще треба прибратися в будинку. Я беру ось стільки. Ось, розсипала трохи. Ось, бачите? І ось так роблю голубчики. О, на стуні свої. На стуні красуні, онучці. Вона прийде з роботки сьогодні і їх поїсть. Без м'яса. Вона не їсть м'ясо. Я вам швиденько зроблю, щоб ви бачили. Ось такий голубчик. Бачите, який файний? І я сюди його складаю. І так ще один. Можна по-різному. Можна ці розрізати, друзі. Це я показую для тих, хто може буде дивитися з молодших. Які хочу більше, бо тут... М'яса нема, щоб була начиночка. Ось так, бачите, як я роблю? Я роблю на досточці, на ній краще. Але можна в ручках робити, також я можу, але впало, спішу. Ось, бачите? Ось так також можна зробити, зверху на оголочок. Воно тут не вилізе, можете не боятися. Але швом завжди ставимо донизу. І ось так робимо... І ось так робимо з усіма пелюсточками. Ще раз покажу трошки. Бачите, тут і квасоля стручкова. Ось так на оголочок. Бачите? Ось так. І закручуємо собі сюди, сюди, сюди. Воно нікуди не дінеться. Не буду спішити, бо я спішу, хочу, щоб багато часу. Дуже швидко готуються. Дуже. І дуже смачні. О. Головне, все... Робити з любов'ю. Тут у нас квасолька, я ще ніколи не робила. Це сьогодні щось, думаю, зроблю на стуні з цією стручковою квасолею. Я її дуже люблю і в підливках. Я її кругом додаю. Трошки буду над цим, бо тече жирочок. Трошки жирочку у нас тут є. Я маселка чуть додавила. Навіть якщо десь лопнула трішки... пелюсточка, нічого страшного. І сюди складаємо. Все. Зараз я їх зроблю і покажу, що ми робимо далі. Ну ось, друзі, зробила я голубчики. Тепер беру чашку. Столова ложка томату. Столова ложка. Ні, не столова ложка. Грам 100. Сметани 150 максимум, нема 150, 100. Добавляємо трішки солі. Голубці сольоні, начинка сольона. Пелюстки солила. Перцю. Трішки моєї приправки, любимої.
І зараз додамо ще водички. Мало, трошки ще треба. Зараз я долию водичку. Налию водичку. І добавлю трішки оливкової олії. Все. Покладемо туди листочок. Розмішаємо це все добре. Ще додамо трішки водички і все. І ось у нас вийшов такий соус. Можна додати чуть-чуть соєвого соусу. Давайте чуть додамо. Добавимо теріякі. Капочку. Нам не потрібно, щоб вона кипіла. Трішки водички. Все. Я вже бігаю, як Юлія Висоцька. Все. Залили. Не покриває. Не покриває. Добавляємо листочок. Добавляємо листочок. Беремо кришечку. Це дуже-дуже швидко. Кришечка наша де? Є кришечка. Накриваємо кришечку і ставимо на газ. Все. Все. Закипає, менше робимо вогонь. На цьому все. Друзі, вам ще раз покажу, голубчики. Не покривай. Вони ще пустять сок, там десь на сантиметри 3. Є соус, що вам там видно, ось він там. Все, вони вже готові, бачите, які файні.